Висім! Привіт! Я слуш. Ой. Ми будемо грати в Rolling Sky. От, і будемо грати в версію 1.0.0. Якщо я пройду всі 5 рівнів, то в наступній серії, коли я пройду 5 рівнів всі, то тут же я візьму і буду скачувати нову версію. Там додається один левел. І я обов'язково пройду. Я вже 5 разів намагався пройти, ну, в той рівень, но перше нове не вийшло. І тоді так, странно. Чогось неудобне керування таким шариком. Навіть в 3F3 ваша комп'ютера така проблема є. Нет, не получилось. Я попробую пройти полностью той перший рівень. Тут також 20 кристалів, хоча зараз тут тільки 10, можливо. І прямо корона мене вчили. Ні, не про вірус, який ви знаєте, а про ці жовті. Ну їх. Один краптану, звісно, ще нема якісь версії, не знаю, 2.0, не знаю, коли добавили ту штуку під переглядом, і то тільки рівні, і оці шарики, які можна встановлювати, вона не встановлюється і більше нічого. Треба дочекатись версії 1.0, треба дочекатись, коли пройду всі 5 рівні, і знімку, і я той, як би вам сказати, я оновлюсь, ну, коли пройду, то рівень, ну, 5 рівнів, тобто, і 5 рівнів в самій старій версії. Можна грати. Поджурят і в інших іграх, які просять встановити нову версію. А ви тут можна пограти на старій версії. Та що? Не знаю, хто пройти, але попробую. Я перший день? Блін, я за кадром. Ну, зрозуміли, спіймаю той карту. Став за кадром. То поставлю на того, який пройду і далі. Приходить тут рівні 2. І також в кожній серії буду щоб складні рівні проходити, що це складні. Щоб відео буде дуже довгим, а рівень не зможу пройти якийсь, то тоді я тут хоч я не зможу пройти. В якій серії, то я тут рівень не перезнімлю. Ну ладно, перемотаю. От я вже перший рівень перейшов. До такого моменту, ну, значить, я не пройду повністю цього разу, ну, походу. Ну да, да, не повезло. От я вже знову дійшов до сюди. Я спробую. Мені удачі, успіху, не знаю.
то дуже сильно надіюся. О, в мене вже вийшло. Так, перший рівень пройден повністю. О, перший рівень пройден. Другий рівень. І інше десь. Тут уже стало складніше. О, страшно. Не знаю, його пройдуть чи ні. Можна поставити на базу і тут 32 треба, щоб продовжити. Тобто можна бути швидше, ніж справжній. Мені треба якось спробувати тут зразу ж отак от і сюди от, ну, в мене не вийшло. Ну, я тут поки що, ну, тому що я і мені я просто не вийшовся. А що тут було для мене дуже складно. Ну а тут ну і я пробую попробувати. І мені раптом захотілось сьогодні попробувати. Що у мене на цей раз вийде? Все, я так, заходить. Перший рівень прийшов і дорогий. Мабуть, прийшов. Кожен рівень проходити. Тому що, наприклад, є дуже складні. Яким боюся, що можу не пройти. Мені тепер треба чекати 2 хвилини. Або платити, або рекламу. Ну і от я подивився рекламу і тут плюс 10 шарів. Появилось. Ну, я можу побути ще 10 разів і ми будемо прощатися. Тут прийдемо цієї серії до хвилини. Ну да, тут наполовину тільки пішло. Спробую пройти все-таки ці два рівня. Тобто перший вже пішло. І другий теж. Йоме, ще старі рівні теж оновлювали в нових версіях. Там дуже і знову вже не знаю, що там. Там вже не знаю, що. Там дуже багато новин сталося і стільки всього змінилось, що капець. Ну також. Я не грав там у першу версію, а десь третю, де там було 7 рівнів. Перший день і в якийсь момент, коли дивився телевізор, раптом появилась четверта версія. Ну що так в той момент я б дивився, не знаю. Та й не хочу там казати, тому що це не важливо. У мене вдається, нічого собі. Складно. Мене вийде чи ні? Давайте повіримо. Оу. Нічого собі. Ах, не звалив, ну нічого. Я зловлю за кадром. В наступній серії його зловлю. Ура, я другий рівень прийшов. О, третій рівень.
Ну давай попробуем тратить реально какой-то. У нас пробуй на С. Ну и ладно, их не богато. Ну, получилось только честь проб прошла. Вот это так хардкор. Та це нереально, подивіться. Так, давайте я прошу уже, если все-таки... Действительно, я не зміг до десятки дойти. Десь до 9 тільки. Чість. Якщо чесно, це дуже важко. Ну, да. Ага. От і у нас. От і ще 4-й, 5-й. От, я зупинився на третій. Ладно. Канал, и всем пока-пока.